Те, про що ми будемо сьогодні говорити, навряд чи викличе у вас якісь позитивні емоції. Але це те, що повинен знати кожен громадянин України. Сьогодні правозахисники представили новий звіт з доказами злочинів проти прав людини, проти українців і українських військових в зоні АТО, колишній нині зоні операції Об'єднаних сил. Одним зі спікерів на прес-конференції, де це відбулося, був аналітик Української гельсінської спілки Олег Мовчан. Він з нами в студії і пояснить, про що був звіт. Доброго вечора. Доброго вечора. Звіт був підготовлений на основі близько 140 свідчень людей, які пройшли через ці події. Він присвячений періоду з серпня 2014 року до січня 2015 року. Це вибірка, яку ми взяли для висвітлення саме в цьому матеріалі. Тобто це приблизно півроку, перший отакий оцей період. Це, скажімо так, перша пікова точка періоду АТО. Тому що саме в цей період вкладається у нас і Іловайський котел, і Донецький аеропорт. Тому саме цьому ми приділили найбільшу увагу. А говорячи про на чому він побудований, саме такому, це свідчення як цивільних, так і військових, які побували в Донецьку, Горлівці, Торезі, Сніжному, в різних локаціях. Це як і колишні будівлі СБУ, це як певні автобази, це відділи міліції тогочасні, ізолятори тимчасового тримання. Тобто, в кожного своя історія, в кожного свої, скажімо так, наслідки того, що вони пережили. Однак на основі цього ми змогли підготувати певний аналітичний матеріал, який показує, як і те, що відбувалося там, і також ми приділили важливу увагу тому, яка участь Російської Федерації у потраплянні цих людей до полону. Так поступово будемо по цьому рухатися. Коли ви кажете, що ви зібрали свідчення, то цей звіт ґрунтується, власне, на свідченнях лише? Чи там є також фото, відеоматеріали, якісь інші документи? В самому звіті висвітлено тільки свідчення. Однак при підготовці цього матеріалу також бралися і аналізувалися карти, і бралися відеозаписи, фотографії, які передавалися людьми нам при спілкуванні з ними. Також тут були використані і дотичні свідчення інших людей, які розповідали про сам момент потрапляння в полон, як це відбувалося. Тому ми не говоримо про те, що це виключно на свідченнях людей. Однак у звіті опубліковані виключно вони. Гаразд, ви сказали про докази причетності до цього всього, власне, представників Російської Федерації і російських військових, які, знову ж таки, що конкретно дозволяє про це говорити, можливо, щось нове, чого не було раніше? Можемо говорити, всім відомо, звісно, про псковських десантників, як кажуть, і цей звіт показує ще локації, в яких вони побували і де саме вони брали українських військових до полону. Також тут висвітлено участь не тільки вже кадрових військових, а й представників правоохоронних органів, наприклад, московського підрозділу СОБР. Це фактично спецпідрозділ, ну, аналог нашої Альфи, ну, от таких, скажімо, формувань. І він фактично представлявся, він не приховував, звідки він показував посвідчення з фотографії, з печатками. Тобто він цілком ідентифікований. Так, він говорив про те, що от я такий-то, такий-то, представився. Ну, звісно, він це спілкувався тільки з офіцерами, яких він, з рядовими військовослужбовцями, ну, не зовсім добре. А, власне, предметність доказів, вона є важливою, зокрема, з огляду і на те, що от буквально вчора, так, було опубліковано на одному сайті інтерв'ю головного військового прокурора, де він також говорив про участь російських військових в тортурах, злочинах і так далі. І там аргумент був, зокрема, той, що вони говорили з яскраво вираженим російським акцентом. Так? Ну, чи можна це вважати просто достатнім доказом? На національному рівні
Ми не можемо говорити про виключно по акценту, судити про участь того чи іншої його національності. А якщо ми говоримо про докази для Міжнародного кримінального суду, а саме Офісу прокурора, то ми говоримо, що там докази досліджуються комплексно. І будь-яка крихта, яка може певним чином пролити світло на ту чи іншу ситуацію, вона враховується. Тому, коли люди розповідають про те, що той, хто їх допитував, мав виражений там московський чи петербурзький акцент, а потім у розмові згадував якісь такі особливості саме міста свого, можливо, ми можемо говорити, що це є певним доказом. Тобто це вже сукупність. Це сукупність. Речей. Можливо, якби це був одинарний випадок, ми не могли говорити, що це є доказом. Коли ми зводимо це все до сукупності, то я вважаю, що ми можемо від цього відштовхуватися при ідентифікації тих чи інших людей. Пане Сергію, я неодноразово ставив це запитання посадовцям. Я розумію, що вони обмежені у своїх відповідях тут, але, можливо, ви зможете трошки вільніше про це сказати. Чому настільки важко знаходити, отримувати докази, власне, присутності російських військових і їхньої причетності до злочинів? Чому це постійно треба шукати от якісь такі більше натяки та сукупність натяків, ніж щось конкретне знаходити? Ну, давайте будемо говорити про доступ до території. На сьогоднішній день майже вся географія присутності російських військових, вона знаходиться за лінією розмежування. І тому докази нашим правоохоронцям досить складно збирати. Вони збираються фактично тим же чином, яким і ми. Вони досліджують історії людей, які перейшли полон, вони досліджують місця обстрілу, які вже на сьогоднішній день знаходяться на території України. Тому, на превеликий жаль, через обмеженість доступу до тієї території, яка знаходиться за лінією розмежування, це досить складно робити. Але ми можемо говорити про досить добрий моніторинг соціальних мереж, де російські кадрові військові з геолокації викладають свої фотографії, відео. Чому це не можна вважати доказом і на основі вже них відштовхуватись? І навіть мережі журналістів-розслідувачів з різних країн цим займалися. Так, так? І Bellingcat, це все, Bellingcat яскравий приклад цьому, Інформнапалм також яскравий приклад цьому. Однак інколи наші правоохоронці, вони не звертають на це увагу, тому що в національному судочинстві це не зовсім доказ. Ну, це не можна вважати як доказ. Вони звикли. Але ж ми вже говоримо про міжнародний трибунал. Правильно. Однак потрібно змінюватись, потрібно змінювати підхід і перелаштовуватись на те, що це зовсім інша інституція, і ми вже зовсім по-іншому повинні підходити до всього цього. На сьогоднішній день громадськими активістами проводяться тренінги для головної військової прокуратури, для прокурорів інших відділів. І вони ходять на ці тренінги, так? Тобто співпраця є. Оце яскравий приклад того, що вони показують своє бажання. В нас були зустрічі неформальні, просто в нашому офісі приходили представники головної військової прокуратури. Ми їм показували, яким чином ми працюємо, вони показували певні свої напрацювання в цій сфері. Тому обмін досвідом іде, і можна говорити про яскраві зміни в цьому напрямку. І це дуже добре, це радує. Коли ми говоримо про злочини, про тортури і знущання і так далі, от у вашій вибірці, так, що є таким найбільш поширеним, ну, не одне, але, можливо, от низка якихось таких найбільш поширених злочинів і порушень? Ви знаєте, коли працюєш уже в цій сфері, збираєш докази, наприклад, якщо прив'язатися до Національного кримінального кодексу, то там, напевно, можна знайти всі випадки злочинів проти життя, здоров'я, людяності, вбивства, катування, зґвалтування. Також це гендерно обумоване насильство. Ну, ми вже говоримо трішки не про національний рівень. Звісно, незаконне позбавлення волі. Це просто червоною лінією проходить через... Це найбільше, та? От незаконне позбавлення волі. Всі, хто потрапляють в полон, вони піддаються незаконному позбавленню волі. Потім у нас на другому місці йде катування. Катування, тілесні ушкодження, як з метою отримання певної інформації, так і просто заради свого задоволення. Також ми можемо говорити про позасудові страти. Тобто страти без жодних навіть рішень судів, просто за власною волею якогось бойовика.
Тому це також, на превеликий жаль, досить часто зустрічалося в 14-15 роках. Ми до цього ще повернемося. Зараз у нас на зв'язку є Володимир Фомічов, який є одним із ув'язнених, вже звільнених на сьогодні. Володимире, чи чуєте нас? Так, я вас чую добре. Ви мене чуєте? Так, чуємо вас прекрасно. Володимире, от оскільки ми говоримо зараз і будемо переходити так до питання Міжнародного кримінального суду, от на вашу думку, який би був справедливий суд для цих людей, які чинять злочини на території так званих ДНР і ЛНР? Дивіться, ну, у нас є приклади, мабуть, які є, зараз люди судять, які коїли злочини під час Слободана Мілошевича, це, я так розумію, Гаазький трибунал. Так, ну це ми про нього і говоримо. Так, да, у нас ще є, звичайно, не потрібно забувати, що у нас є свої судові інстанції. З кожним колишнім полоненим працюють слідчі військової прокуратури. Звичайно, що навіть наша прокуратура бере якісь докази, створюються кримінальні провадження. І я сподіваюся, що якщо ми коли-небудь повернемося на ці землі та зможемо заарештувати людей, які коїли ці злочини, їх буде чекати і наш український суд, і може бути навіть чекати суд міжнародний. На вашу таку чисто суб'єктивну людську думку, якого покарання вони би заслуговували? Тобто це мало би бути якесь довготривале ув'язнення чи як? Мені здається, що не треба користуватися емоціями в цьому випадку. У нас є наше чинне кримінальне судочинство, у нас є статті кримінального кодексу, і мені здається, що потрібно користуватися цими речами при виявленні покарання. Люди, якими б вони не були, які б вони злочини не коїли, у них є право на суд. Над ними повинен бути суд. І судді, як професійні юристи, люди повинні вирішувати ці питання. Ми не повинні виходити з рамок цивілізації, розумієте? Не переходити там на якісь звірства та інше. Ми з паном Сергієм говорили, і, зокрема, і про участь російських військових у тому, що відбувається на так званій території АТО. Власне, на вашу думку, це мало би в першу чергу стосуватися це засудження представників Росії чи представників цих терористичних угрупувань? Мені важко тут, чесно кажучи, відрізнити, як правильно зробити. Мені здається, що порушення, які коють громадяни Росії та взагалі російська влада, це повинен якось вирішувати міжнародний суд, да, і, тобто вирішувати в тому плані, які конвенції міжнародні були порушені. А наше завдання займатися нашими громадянами, які порушили закони України, і притягати їх до відповідальності або звільняти, якщо вони нічого такого не скоїли. Ну, в мене така думка. З вами особисто і, можливо, з людьми, яких ви знаєте, також звільненими, працюють слідчі так само? Вас допитували, видавали свідчення і так далі? Звичайно, військова прокуратура працює з кожною людиною, яка була звільнена з полону, і кожна людина має право надати покази. І повинна надати покази. Це звичайна процедура. Володимире, дякую за розмову, дякую за включення. Це був Володимир Фомічов, який свого часу якраз 2 роки відсидів фактично от незаконно ув'язненим те, про що ми з вами говорили. Як це далі має виглядати? Окей, передаються ці всі свідчення в Міжнародний кримінальний суд, те, що ми називаємо Гаазьким трибуналом, так? Верніше, навіть в прокуратуру Гаазького трибуналу. Офіс прокурора. Угу. І матеріали надсилаються. Вони надсилаються як неурядовими громадськими організаціями, так і нашими правоохоронними органами, які звітують постійно про те, що якусь частину свідчень вони передали далі до Офісу прокурора. Зараз фактично ми можемо говорити про етап збору інформації та оцінки ситуації в Україні. Не так давно представниці Офісу прокурора було зроблено висновок, що в Україні є як міжнародний, так і внутрішній конфлікт. Тобто ми говоримо про змішаний характер конфлікту. Тому вже можна говорити про, що вони вже почали етап саме цього аналізу, вже не просто накопичують. А чому тільки зараз? Вибачте, що встрягаю, та? Ви кажете, нещодавно зробили. Ну, вже 4 роки фактично минуло. Ну, вибачте, наприклад, візьмемо приклад Грузії. У Грузії в 2008 році конфлікт тривав 3 дні. Провадження по цьому конфлікту було відкрито тільки в 2016 році. Через 8 років? Через 8 років. Хоча там було всього-навсього 3 дні.
Ми говоримо, що в нас конфлікт уже 4 роки, і матеріали постійно накопичуються. При тому, якщо ми говоримо про Іловайськ, про Дебальцево, це пікові точки, які кардинально змінювали події саме в цій зоні. Сам ландшафт подій. Да. Тому відразу робити якісь поспішні висновки Офіс прокурора ніколи не спішить. Фактично, на сьогоднішній день уже йде етап оцінки і того, чи відкривати провадження. Враховуючи той об'єм інформації, який вже надісланий, це може тривати ще дуже довго, цей аналіз. Це може тривати і довго. Тобто потрібно враховувати те, що Україні досить скрупульозно потрібно підходити до цього процесу. Тому що представники так званих ДНР, ЛНР, а також представники Росії, вони також передають матеріали до Офісу прокурора. І тут уже ми говоримо про те, щоб наші факти, які ми подамо, все ж таки були правдоподібними і змогли перебити, ну, може, скажімо так, були перебити заперечення другої сторони. Так, тобто тут саме питання буде до матеріалів, які будуть надіслані. Тому, можливо, і добре, що провадження не буде зараз відкрито відразу. Уже добре, що Офіс прокурора приймає ці матеріали і вони їх розглядають. Ну, їх дуже-дуже багато. Та от тільки вчора Анатолій Матіо сказав, що там 1200 епізодів прийнято, задокументовано в Офісі прокурора. Досить, да, там досить багато. Ну, якщо ми говоримо тільки, що в нашому звіті, де ми вибрали тільки певну крупицю, там 140 людей, то в загальному, якщо брати кількість людей, які пройшли через Жорнополону, це досить багато. Ну, тут ну, знову ж таки, Матіо сказав, 3,5 тисячі, з них половина цивільних. Ну, це за їхніми даними, за даними військової прокуратури. Ну, чесно, тут не можна точно сказати, скільки людей. Чому? Кого ми рахуємо полоненими? Чому, наприклад, пан Матіос не згадує про людей, які відбували покарання в установах виконання покарань до 2014 року на території Донецької та Луганської області, і вони були залишені в цих місцях несвободи. Вони, багато хто з них досі продовжує там перебувати. Чому він не рахує цих людей? А на момент 2014 року в них перебувало близько 15-17 тисяч людей. Тобто ця цифра може взлетіти насправді набагато вище. Да, чому шановний прокурор до цього, скажімо так, не звертав увагу на це? А люди перебувають там. З Луганської області за весь період нікого з цих людей досі не вивезли. Вони продовжують відбувати покарання, їм навіть подовжують терміни перебування. Чи не є це порушенням зі сторони? Там немає такого, як в нас говорили, що їх випускають усіх на волю і вони собі роблять, що хочуть? Коли одна із колоній була розбомблена, вони вийшли. Вони були вільними. Вийшли, однак багато хто з них повернувся назад. Вони розуміють... Добровільно? Добровільно. Вони добровільно. Їм бойовики пропонували перейти на сторону так званих ДНР, ЛНР. Коли вони відмовлялися, тоді їм казали, раз так, ви тепер не можете виходити з цієї колонії, ви тут і будете продовжувати відбувати покарання. Їх перевозили до інших. На сьогоднішній день найбільші – це Макіївська, Єнакіївська, Донецька колонія. Це три такі, скажімо, на території Донецької області місця покарань, де утримується досить значна кількість людей. І інформація від них також не менш болюча і не менш важлива, ніж від інших людей. Ну, вони з вами контактують також якимось чином? Да, чи їхні рідні? Чи... Як рідні можуть контактувати? Є випадки, коли на прямий зв'язок виходять. Ну, тут уже, це вже окрема історія, окремо, скажімо так, матеріалу. Ну, тобто, ми тут можемо резюмувати, що там є тисячі умовно законно ув'язнених, та, які... Ну, за національним законодавством вони були свого часу законно ув'язнені. Так. Однак, ну, я тому і кажу, умовно. Та. Але обов'язок держави був їх перевести до установ виконання покарань, які перебувають на сьогоднішній день під владою України. Ну, тому що те, що є в ДНР і ЛНР, не можна назвати судом, та, так, звісно, по-хорошому. Якщо підсумовувати та, те все, про що ми сказали... І якщо дивитися правді в очі, коли ми говоримо про Гаазький трибунал, коли ми говоримо там риторично звертаючись до Путіна, що ось тебе чекає трибунал, насправді нам треба розуміти, що це станеться не завтра, якщо станеться, і не через 5 років, і не через 10, можливо, навіть.
Ну, на 10 не знаю, чи замахнутися варто. Однак потрібно також, було правильно зазначено, що не потрібно тільки сподіватися на міжнародний трибунал. Він буде не стосуватися всіх, хто вчиняли катування, не всіх, хто били. Ті ж наглядачі, ті ж конвоїри, вони повинні відповідати за національним законодавством. І їх притягнення – це вже буде питання компетенції наших правоохоронних органів і наших національних судів. Ніколи не потрібно покладати надію тільки на Гаазький трибунал, ну, Міжнародний кримінальний суд. В першу чергу потрібно робити кроки самим і намагатися притягнути їх до відповідальності. Ну, а як це робити? Та ви ж бачите самі, що в нас це відбувається у вигляді заочного оголошення підозри, та там заочно те, заочно все. Ну, це ж виглядає це дико. Виглядає це дико, я з вами цілком погоджуюсь. Однак є приклади, коли ті ж наглядачі з Донецького СБУ виїжджали на підконтрольну Україні територію для того, щоб оформити собі пенсію. Mm-hmm. Досить важливо, щоб наші правоохоронні органи відразу реагували на ці факти. Іди сюди. Так, да. І вони це роблять, і це добре. Тому що, наприклад, навіть головна військова прокуратура, вони зверталися до нас стосовно свідчень, стосовно одного із таких наглядачів. І ми передавали їм матеріали, якщо люди погоджувалися, скажімо так, і як матеріали, так і контакти людей, які потім проводили впізнання, що це дійсно ця людина. І тут ми вже говоримо про реальний суд. А оці заочні суди, так, для населення це все виглядає просто заради картинки, типу, що ми щось робимо. Ну, ще добре там терористам, та, але коли оголошують підозру суддям Конституційного суду Росії, Російської Федерації, ну, ну тут, окей. Тут я з вами погоджуюсь. Ну, да, в Росії так само роблять нашим генералам. Так, це ж вони у відповідь роблять те саме. Це проблема. Це, на мою думку, це не зовсім правильно. Mm-hmm. Потрібно говорити безпосередньо про винних людей, які вчиняли конкретні дії, а не якимось чином причетні до тих подій, що там відбуваються. Якщо там 017, 63 керівники Сніжнянського ІТТ після окупації, ми говоримо про конкретних людей, їх потрібно притягнути за конкретні випадки і за конкретні дії. Якщо ми говоримо про ефемерного суддю Конституційного суду, за що ми його будемо притягувати до відповідальності, потрібно доводити саме склад злочину. Ну ось ми бачимо зараз на екранах полонених кіборгів та, власне, знятий так званим телеканалом ДНР. Та... І таких відеоматеріалів, на жаль, є дуже багато. Так? І коли ми їх бачимо, то, власне, проблема і потреба притягнення до відповідальності тих, хто це організовував, вона стає ще більш очевидною. Я з вами цілком погоджуюсь з цих матеріалів. На превелике жаль, досить багато. І тут також важливо зберігати ці матеріали, тому що велика кількість із них вже стерта. І... з боку самих терористів. Так, і своїх ресурсів вони старили. Тобто ця от правда ДНР насправді вже їх забирає. Та? Ну, тобто умовна, яскравим прикладом є канал «Анна Ньюс». От у них також велика кількість таких матеріалів було. А потім вони вичистили весь свій архів. І досить добре, що неурядові громадські організації зберегли, скажімо так, велику кількість із них. І зараз вони знову є в доступі. А якби ми їх втратили безвозвратно, ми б не могли потім ідентифікувати людей, які на них фігурують. Що ж, Сергію, дякую за розмову. Будемо сподіватися на те, що справедливість рано чи пізно настане і права людини будуть відновлені в тому чи іншому форматі. Дякую. Сергій Мовчан, аналітик Української гельсінської спілки. Ми говорили про новий звіт про порушення прав людини і злочинів проти людей в зоні конфлікту в Україні. Ми повертаємося завтра о 18:30. Дивіться нас.